Трагедія, про яку Львів не забуде ніколи. Рівно рік тому, 6 липня, в ось ці будинки на вулиці Стрийській прилетіла російська ракета. Тоді вона забрала життя 10 людей та покалічила пам'ять та психіку ще сотень львів'ян. Люди і досі із жахом згадують цей день. Ольга Дзаганія згадує, як почула перший вибух. Каже, зіскочила з ліжка і вибігла в коридор. Та майже одразу прилетіла друга ракета, і жінка опинилася під завалами. Відео свого порятунку побачила вже згодом. Обережно. Ось жіночка. Я прийшла до тями під завалами. Де я там лежала, не знаю. Я почула дуже сильний такий в голові шум і приходжу до тями. Розумію, що щось сталося. Коли я подивилася наліво, дивлюся, провода оголені, вогонь, дим. Пані Ольга розповідає, під завалами не могла рухатися і не відчувала ногу. Жінка – військовий медик, відтак точно знала. Часу гаяти не можна і почала кликати на допомогу. Я була нерухома, ну, я ноги не відчувала, нога, в мене стегнова кістка розломана. П'ятка, внизу нога, перелом в мене був тазових кісток, таза і тріщина хребта. Ну і забої всюди були. Та й знімали мене так. Це було дуже важко, тому що добратися було важко. Зачепила ракета і сусідній дім. Лідія Дудка втратила матір. Каже, також мала бути у квартирі, але напередодні разом із дитиною поїхала в село до батька. Там на хуторі поганий мобільний зв'язок, і сусідка дозвонилася зранку. Ну, ми швиденько зібралися і поїхали у Львів. Сусіди сказали, що ніби бачили мою маму, як вона сідала в карету швидкої допомоги. Ми об'їздили лікарні, морг, її ніде не було. Прийшли сюди у двір. Тут було купа народу, всі служби. Чекали довго. Аж після обіду, в другій половині дня, знайшли мою маму, відкопали під завалами. Сьогодні хоч житло і відбудували, але у квартирі Лідії все їй нагадує про минуле. Жінка показує, у якому стані вона побачила своє помешкання. Вибух був от якраз за цією стінкою і знесло цю стінку, ту стелю, все знесло. Вся кімната була отак по шию в камінні і в плитах. В маминій кімнаті так само. Стін не було, все було засипано. Олег Дуб одним з перших приїхав на місце трагедії разом з іншими рятувальниками. Каже, хоч тоді тривога ще не закінчилась, про власне життя не думав. Розумів, потрібно діставати людей з-під завалів, бо відлік йде на хвилини. Разом з командою ДСНСівців чоловік працював майже 2 доби поспіль. Ранок був майже найгірше зі всіх ранків, які могли бути в мене на службі. Прибули ми до місця виклику приблизно до 10 хвилин. Важкість була в цьому, що був дуже завал конструкцій. І були такі, що неможливо було підняти, але підкопували, знаходили і передавали швидкій медичній допомозі. Загалом на ліквідацію наслідків атаки місто виділило понад 130 мільйонів гривень. Зокрема, понад третину на відбудову 2 найбільше зруйнованих будинків. Зараз про той ракетний обстріл нагадують обдерті стіни на фасаді будинку та дошка пам'яті. А мешканці багатоповерхівки досі згадують загиблих сусідів. Це мама, це дочка 4-го поверху обидві. От. Дуже красива була дівчина. Мала виходити заміж, уже купила свадібне плаття і в фіналі Світлана Піх з 15-ї квартири, 4-й поверх. На камеру не можу того сказати. Перед тим, як то сталося, вона принесла мені пляшку пива і каже, постав собі в холодильник, в суботу будемо йти з церкви вип'ємо. Загалом, внаслідок атаки калібрами, торік, 6 липня, у Львові загинуло 10-ро. І 42 людини дістали поранення. Були пошкоджені будинки, школи, гуртожитки, вищий бізнес-центр, ресторани і магазини. Олег Янко, Арсен Рузанов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, єдині новини.